На новорічних святах я все більше бачу не лише просто розваги, але й аніматорів, які працюють та розважають не лише з дорослими, але й з дітьми. Таким чином, даючи батькам трохи часу відпочити, насолодитися святковою атмосферою. Так, і сьогодні ми запросили до нашої студії казкових героїв. Білосніжка! Білосніжка! Можу вам чимось допомогти? Ні, я Білосніжку іщу. Білосніжка, а ти де? Виходи, хватить прятатися. А вот ты где! Белоснежка, привет. Чего ты прячешься? Ты к Новому году готова? Конечно, готова! Мы с моими гномами наряжали эту волшебную елочку! Ух ты, это вы нарядили? Ничего себе! А как ты думаешь, а наши друзья готовы к Новому году? Друзья, а вы готовы к Новому году? Тож, сподіваємося, ви вже зрозуміли, що до нас завітали казкові герої – Білосніжка та Попелюшка. Вітаємо в нашій студії аніматори Ольга Британ, аніматорка фабрики праздників «Ну, погоди», та Ельвіра Склярова, також аніматорка фабрики праздників «Ну, погоді». Ви до нас довго йшли зимовими стежинками. Мабуть, замерзли трохи, тож сідайте, я вам запропоную гаряченького чаю. Дякую. Пригощайтеся, да, грійтеся. Ти поки що давай неси, щоб тобі було куди присісти. Просимо, просимо. Зігрівайтеся так, і зігрівайте так, нас тобі. Бесідою. Дякую, дякую тобі теж. Шановні гості, дівчата, ви аніматори. Наскільки це важко бути аніматором? Потрібно бути і психологом, і артистом, і навіть співаком. І з ким простіше працювати? З дітьми, або, може, з дорослими, або, може, підлітками? На самом деле, действительно, это нелегкий труд бути аніматором. Всі діти різні, кожному потрібно знайти правильний підхід. Всегда нужно посмотреть на ребенка, понять, что ему нравится, что ему не нравится. Одни дети слушаются вот так вот, с первого слова тебя понимают, улавливают, слушаются. Другие дети могут там, ну, что, аниматоры, мы это видели, это нам неинтересно. Но все равно... Что роботы в этих ситуациях? Как выходят из них? Пытаемся перестроиться на уровень ребенка. Если, например, он говорит, мне не интересны аниматоры, мне интересны компьютерные игры, то мы пытаемся с ним поговорить о компьютерных играх, завлечь его тематика. Он тогда думает, ага, аниматор разбирается там в Майнкрафте. Вони обізнані, вони знають, що це таке. Конечно. А було таке, що ви переодягаєтесь в персонажів комп'ютерних ігор і вже з дітьми таким чином спілкуєтесь? Конечно, есть программы, заказывают. Вот самое популярное это Майнкрафт из компьютерной игры. А есть еще другие. И у вас такие костюмы, как кубики? Да, да, квадратные костюмы, совершенно верно. Да. А какие популярнейшие образы, до речи? Какие наибольше замовляют? Ну вот сейчас, в последнее время, это куколки Лол. То есть для маленьких девочек это вообще какая-то сказка, такие принцесски. Это уже не Барби, это такое что-то новенькое. Вот. Также в последнее время это, наверное, Шиммер и Шайн, так, восточные красавицы. В общем, на самом деле герои очень быстро меняются, и агенции просто не успевают шить костюмы. Как швидко вы перевтілюєтеся в новых героев? Очень быстро. Иногда между первым и вторым праздником зазор совершенно минимальный. Ты успеваешь только переодеть костюм, и ты уже выходишь, должен уже быть совершенно другим персонажем, в другом образе. А під Новый рік які частіше персонажі замовляють? Ну, конечно же, старый, добрый Дед Мороз и Снегурочка. Хотел запитать, кто из вас Дедом Морозом? Наверное, вы. А еще кто? Вот Снегуронька, Дед Мороз, еще кто может быть? Снегова королева, может так? Эльза. Есть еще всеми любимый мультик, которого вышла сейчас вторая часть «Холодное сердце». Так, так. И Эльза просто не перестает бить все рекорды. Маленькие девочки ее любят, обожают. И Эльза тоже очень часто магию, такую самую. Да, замораживать можно и все такое. А в роль, что помогает вам житися? Помогает житься только знание тематики. Аниматор обязательно должен смотреть мультики. Обязательно, да. Даже те, у кого нет детей, нет младших братьев, сестер, все равно садятся и смотрят ось мультики. Кожен лишень вышив мультик, вы разумеете, что это уже наша потенциальная работа, вы сидите и дивитесь. Да. А чи бывает такое, что вы подивилися один мультик разом и кажете, это моя роль? Нет, это моя роль. Таке было? Ну, нет. На самом деле, вот даже если взять мультик «Холодное сердце», там есть Эльза и Анна. Эльза, она блондинка с длинными волосами, у Анны короткие черные волосы. Тут зрозуміло. То есть время меняется, а персонажи все равно как-то вот... Типажі залишаються, так. Остаются. А якими, на ваш погляд, навичками потрібно володіти для того, щоб працювати з дітьми? Адже це непросто. Это обязательно крепкие нервы. Да, да. А можливо, навички психолога вы повинні мати? Як ви вважаєте? Ну,
бы плюсом, но это не обязательно, так как наша задача не перевоспитать ребенка, не показать ему, что такое хорошо, что такое плохо. Наша задача развлечь этого ребенка. Поэтому самое главное, это артистизм должен быть, это должны быть организационные такие какие-то навыки, так как детей нужно вот так выдержать. Если... От из вашего артистичного казкового досвіду, який персонаж вам запам'ятався найбільше? Найтакий дивовижніший був у вашому досвіді? Ну, в моем личном опыте самое странное, кем мне приходилось быть, это хвост дракона. Як це? Частиною дракона? Да, действительно, в 2012 году был номер «Большой огненный дракон», была голова. И была вторая часть. Вы какой в черзе стояли за номером? Нас там... всего двое. Парень был высокий, головой. Это как тяжелая конструкция. Но мне приходилось как бы по зизю быть задней частью. И такое роль тоже запоминалась вам, а вас никто не бачил. Вот так. А у вас? У меня так получилось, что не хватало мальчика на одной из анимаций, и поэтому, ну, все знают мультик «Фиксики», там есть Симка и Нолик, и я как раз была Ноликом, и потом, когда я уже сняла, ну, себя как бы весь костюм, там парик и все такое, и мне дети подбегают и говорят: «Ты Нолик, ты Нолик!» Навіть так признали, молодцы. Да, пусть я буду Ноликом. Слушайте, а конкурсы вы же проводите с детьми, так? Конечно. Да, конечно. А какие, расскажите, будь ласка. Обычно это программа делится на несколько частей. Сначала это активная часть, то есть игры, конкурсы, эстафеты, командные какие-то задания. Также в программы обычно входит, сейчас это очень популярно, аквагрим. Дети любят превращаться в каких-то героев, также поэтому мы и включили это в наши программы. И финал программы — это обычно дискотека. И детям всем мы делаем игрушки из длинных шариков-конструкторов. Тобто популярну дискотеку зробити? Да. Слухайте, а вони, до речі, мені просто цікаво, а вони самі розмальовують себе, чи хтось робить інший, або ви робите, як це відбувається? Нет, ми делаем, діти вибирають, в кого вони хочуть превратитися. А, ви розмальовуєте. Звичайно, аніматор ще має вміти малювати трішечки. Ще один фах у вас є. Розкрили. Добре, ну, зазвичай, от як ми вже поговорили, так, ви в нас займаєтесь анімацією інші, а ми зараз зробимо все навпаки. Тобто зараз розважати будемо вас ми. Але це буде, ну, така собі розвага у вигляді конкурсу. Добре? Називається він «Не говори мені правду». Якими будуть завдання? Я буду досить швидко задавати вам питання, а ви маєте давати відповідь також швидко. Але ви маєте давати неправильну відповідь. Зрозуміли? Можливо, трохи жартівливо. Так. Це обов'язкова умова. Отже, ви готові? Питань небагато, вони не складні, але давайте спробуємо похіхікати. Так, починаємо? Всі люди наряджаються на свято. Підхватуйте, якщо у вас є ідея. В ёлку. Варіант. Який салат прийнято вважати символом Нового року? Цезар. Нормально. Ну так. Що запускають в небо люди, святкуючи Новий рік? Кота. Яке дерево є символом Нового року? Береза. Хто такий Дід Мороз? Волшебник. Гном. Ой, вибачте, це моя тематика. Дві відповіді, нормально. Чим прикрашають новорічну ялинку? На скамі. Слухайте, мені подобається ваш хід думок. Що діти розповідають Діду Морозу, який прийшов на свято, щоб отримати подарунок? Анекдоти. Вони скаржаться на батьків. Єс. І де діти шукають подарунок новорічного ранку? В кармані у папи. На вулиці. Ніхто не сказав гаманці, ну добре. Майже все вірно, тобто невірно, але цукерками прикрашають таку ялинку. Ну, так. І зараз я вам задам запитання, яке вас понурить у дитинство. Згадайте, будь ласка, чим прикрашали ялинку в вашому дитинстві? Це були такі совєтські ігрушки, шишки якісь, такі в формі шишечок були, ігрушки в формі зайчиків якихось. А чи робили самі якісь іграшки прикраси? Конечно, поделки постоянно. Каждый Новый год даришь маме, папе и заставляешь, чтобы они повесили как можно выше на елочку. Вот, папа залазит вот это на стул, туда вешает, чтобы все-все-все гости видели, что этот кривой снеговичок. Была якась найулюбленіша іграшка у вас новорічна?
Да, у меня была. Вот это еще игрушка с папиного детства. Там внутри игрушки какая-то бабочка, которая сама перекручивалась. То есть для старой игрушки это вообще было что-то невероятное, я ее обожала. И, наверное, она до сих пор еще вот у нас дома, и родители вешают ее на елку. А який був, вибач, будь ласка, найцікавіший подарунок, до речі, в вашому житті? Так сложно вспомнить сразу. Да, кажется, мы так давно были детьми, уже не помню, что Дед Мороз дарил на Новый год. Ну, скорее всего, это, конечно, долгожданные животные. Я в детстве очень хотела хомячка, и вот он под елкой оказался, но, к сожалению, не очень долго прожил, поэтому на следующий Новый год хомячка я уже не хотела. Яким найбільше запам'ятався вам ваш новорічний костюм? Дитячий, коли ви ходили до садочку. Мне запомнился, наверное, как ни странно, я была то ли цыганка, называлась атаманша. Мы танцевали танец каких-то там пиратов, бармалеев, да, я там такая этот туда-сюда и свою команду звала. Там мы танцевали йо-хо-хо и бутылка рома. Вот такой необычный. Да, все дети снежинки, елочки, а я была пираткой. Супер, супер. А у вас, Валя? У меня почему-то, вот я помню, в садике я всегда играла злых персонажей. Я была красной перчинкой, которая хотела испортить новогодний праздник. Я была медузой Горгоной. Вот, но, наверное... У вас такой добрый погляд, как можно играть персонажей, да. С каким бедным знаком. Там всегда было больше всего слов, их нужно было учить. А, тут вот, на это поэтому... волновите, что была артистка в садочке. Может быть, надеюсь. А чи приходив до вас в дитинстві Дід Мороз? Ну, справжній, в якого ви вірили. Як він виглядав? Да, ко мне один раз приходил. Я до сих пор не знаю, кто это был. То ли это какой-то сосед как переодетый. Как это кто? Это был Дед Мороз. Но я помню, что он мне подарил бубенчик такой. До сих пор запомнила. Действительно, я ждала папу с поездки. И стучится, я думаю, о, папа приехал, папа всегда подарки привозил. Но открываю дверь, а там Дед Мороз. Боже, я такого не ожидала, если честно, увидеть своими глазами Каска, Деда Мороза. Да. Оля, а у вас? Да, у меня тоже приходил Дед Мороз, но потом через пару лет я все-таки поняла, что это был муж моей крестной. Поэтому, ну тогда мне казалось, что вот он прям настоящий-настоящий. Я вам тайницу открою. Иногда на Деда Мороза работают другие люди. Но он есть, он справжний. Да, мы знаем, мы есть те самые люди, которые работают на Деда Мороза. Шановні принцеси, до вас невеличке завдання. Зараз буде інтерактив. Ми вам покажемо на екрані зображення Діда Мороза, його назву, а країна, з якої він прибув, це вже ваша відповідь. Готові? Готові. Ну що ж, перший. Санта-Клаус. Як ви гадаєте, з якої країни? Ілі з Германії, ілі з Шотландії. Вірна відповідь – Шотландія. Так, оплески вам, є перший бал. Наступний – Дід Мороз. Father Christmas. Ну, тут по першому слову можна зорієнтуватись. Англія? Великобританія, оплески, другий бал, молодці. Наступний – Дід Мороз і його ім'я – Дунче Лаурен Ільшань Дань Лаожен. Китай. Звісно, Китай. Оплески, третій бал. Наступний – Сегацу Сан. Японія? Так. Японія, звичайно. Це знову вірно. Ніхто не готувався. Папа Ноель. Швейцарія? Можливо, Іспанія. Іспанія. Близько. Ще один Дід Мороз. Сінтеркла-Ас. Рим? Ні. Ви на тіару подивилися, так? Італія. Ватікан. Дивимося Нідерланди. Наступний дід, його звуть Йолулпукі. Я чула таке. Франція. Вірно, Фінляндія. Так, звичайно, оплески вам. Продовжуємо. Наступний Дід Мороз і його ім'я Пер Ноель. Італія. Поетично дуже, так? Франція. Близько, близько. Наступний дід Кар Бобо. Схоже на діда, так? Але на морози не дуже. Є якісь варіанти? Чукотська республіка. Прийняв, прийняв. Це Узбекистан. Приходить туди Дід Мороз теж. Наступний – Мош Кричун. Симпатичний дуже, так? Завдяки окулярам і дуже розумний. І Ізраїль. Це Молдова! Мош Кричун. Воно навіть саме за себе говорить. Так, наступний – Товліс Бабуа. Грузинський дітей? Щось східне. Ви кажете Грузія? Дивлюся. Грузія! Так, оплески! Супер. Наступний
Аяз-Ата. Тоже Таджикистан. Корея, может. Це Казахстан, близко, Казахстан. Дуже близько, теж можна оплески. Наступним нас іде Бобо Наталі. Это Італія. Італія, звичайно, Італія. Браво. Нічого собі, я не знав такого. Я знав. Увлін Увгун. Ну, вот это точно киргизское или бурятский какой-то. Близко, близко, близко. Монголія, дівчата, Монголія. Ви були близькі, дуже близькі. Наступний Дзмер Папі. Ну, це турецький, може бути, Дід Мороз. Ува, це Арменія. Наступний в нас Дід Мороз, його ім'я Зюзя. Это наш Дед Мороз после всех утренников. Вы знаете, он майже наш, потому что это Беларусь. И я вам аплодую, потому что вы вгадали майже всех Дедов Морозов, потому что у вас есть такой опыт. Вы же снегові, вы же казкові. Ну що ж, продовжимо. До нас приходила Снігуронька, і вона дала нам таке завдання, щоб кожного гостя ми попросили написати своє бажання на папірці. Ви, будь ласка, напишіть, та, якщо ж, кажу, не проти, давайте поділимося з нашими глядачами про те, чого ж бажають наші казкові герої. Завжди, якщо пишеш коротеньке, то воно збувається. Якщо дуже довге, то вони там не читають. Так, Олю, ви вже написали, можете вже розказати, поки Ельвіра допише своє бажання? Я з собственних своїх мечтаний хочу пожелати всім більше путешествий по всьому миру, щоб узнавали різних Дедів Морозів, Снігурочок і так далі, всіх сказочних персонажей. Побажання новорічного круїзу від нашої Білосніжки, будь ласка, туди десь в скриньку, так, оп, щоб збулося. І Ельвіра, будь ласка, ваше бажання. Мое пожелание адресовано в большей степени взрослым, чем детям. Им я хочу пожелать не терять ребенка внутри себя и всегда верить в чудеса. Особенно под Новый год они имеют свойство сбываться. Супер. Супер. И мы верим, что они здійсняться, потому что мы же передамо все это Деду Морозу. А від нас, від нашого каналу, ми теж хочемо, щоб ваші мрії здійснилися. І деякі побажання вже для вас записані в наших подаруночках. І це чарівне печиво з побажанням, яке я вам дарую від нашого каналу. Будь ласка, тримайте. Обов'язково збудеться це бажання в новому році. А від вас ми хочемо почути для наших глядачів побажання таке від казкових героїв. Будь ласка. Ми хочемо побажати для ваших глядачів, нехай у вас все-все в житті збувається те, що ви заплануєте. І нехай побільше у вас буде здоров'я, сімейного щастя та посмішок. З Новим роком!